поки воно закипіло, мені прийшла думка, що поки воно застине, і потім знову його дивитися, чи вийде, то я вирішив взяти цей віск, що в мене є, і зразу його топити відразу, а там і вже цей віск робити так, як треба, робити, щоб він застигав повільно. Це все я заливав виливав із сонячної воскотопки в таких маленьких порціях. Коротше, буду бачити, що воно вийде. Тане поступово. Тут, мабуть, буде ще більше, ніж було в першій порції. Буде видно. Я думаю, більше всього, що я не зробив потрібні умови для його охолодження. Я його поставив просто на дворі, і він застигав при такій температурі. А потім, було, в принципі, тепло, плюс 20 градусів, але потім на вечір сіло сонце, і він, мабуть, швидко почав застигати. Цього разу зроблю, закутаю в щось, і нехай буде 1-2 дні, як розказують в деяких коментарях, відео. Побачимо, як воно вийде цього разу.